Земля батьків – це слово не умовність, а істина велика і проста. Це отчий дім, невищерблена совість, могила діда в затінку Христа. І голос матері, і запах рути м'яти, зоря вишнева і любов – це все, що ми не сміємо забувати, як найдорожче в світі бережем. Виховання підростаючого покоління для кожної нації є найважливішим складником національної культури. Протягом віків в Україні використовувався педагогічний досвід народу, втілений в його мудрості, вміннях і навичках виховання наступних поколінь. Принципи етнопедагогіки стали ключовими в національно-патріотичному вихованні учнів Бодаквіянської загальноосвітньої школи. Виховна система роботи школи планується згідно програми «Основні орієнтири виховання учнівської молоді» та базується на краєзнавчому принципі. Одним з головних напрямків є залучення учнів до пошуково-дослідницької краєзнавчої роботи, яка ведеться багато років і має значні надбання. Всі пошукові роботи учнів про історію та традиції села Бодакви зібрано в посібник «Бодаква – село над Сулою», який зберігається в шкільному музеї народознавства. Величезним потенціалом у формуванні світосприйняття учнів через призму національного, чесної праці, високої моралі, що завжди були властиві нашому народу, є шкільний музей. Його головне призначення – берегти зв'язок поколінь і генетичну пам'ять народу, привчаючи юних належним чином цінувати досвід і спадщину предків. Музей відкрито в 1992 році. В ньому зберігається 280 експонатів, розміщених за розділами, що висвітлюють історію села від заснування до сьогодення. Етнографічна експозиція представлена найбільшою кількістю експонатів. Вони показують побут і ремесла односельчан. В музеї проводяться не тільки екскурсії, а й заняття гуртків, виховні заходи, уроки. Класний керівник Кулініч Оксана Григорівна та учні 7 класу провели народознавчий квест та інсценізацію традицій українського весілля, використовуючи експонати музею. На свято Покрови, День українського козацтва, юні козаки і козачки демонструють вміння користуватися старовинними побутовими речами – коромислом, хватками, прядкою. У 2014-2015 навчальному році на базі школи традиційно працював дитячий заклад оздоровлення та відпочинку «Веселка». За пропозицією керівника музею Кулініч Оксани Григорівни, цьогорічна зміна була тематично-фольклорно-етнографічною. Всі дні у таборі були пізнавальними і творчими. Літературні читання на козацькому возі – серйозними. Розучування народних ігор у цурки, у гопушки – веселими. Фотоколаж «Хата моя, біла хата моя» – цікавими. Толока «Зацвіла світлиця, мов калина» – результативною. Фольклорна експедиція «Літні свята та обряди» – інформативною, а майстер-класи «Плету-плету-тин-тин», «Маленькі гончарики», «До майстрині на гостину», майстер-клас з гри на народних інструментах – просто захоплюючими. Незабутнім для дітей став день, коли у таборі була історична реконструкція «На годину у минуле», під час якої оживали музейні експонати і всі бажаючі могли принести воду на коромислі, випрасувати одяг, рублем і качалку. З метою активізації науково-дослідницької роботи, а також систематизації знань учнів та наявних матеріалів, у 2015 році в школі реалізується етнографічний проект «12 місяців», який покликаний відтворити цілісний колоритний світ українських традицій та звичаїв святкування. Він орієнтований на учнів перших 10 класів та інтегрується з уроками української літератури, музики, трудового навчання, образотворчого мистецтва. Кожен клас
обрав собі свято з народного календаря, працював над його історією, особливостями святкування в селі, а по закінченню готував захід свято. Так учні першого класу, класний керівник Калюшка Валентина Григорівна, підготували свято Наума 14 грудня, залучивши батьків, і показали, що ж вони навчилися за 100 днів у школі. Учні 5 класу, класний керівник Повірська Майя Михайлівна, підготували та провели 21 листопада свято Михайла, а в народі – свято врожаю. Дев'ятикласники, класний керівник Іванись Марина Анатоліївна, цікаво розповіли учням початкових класів про святого Миколая та передали від нього подарунки. А особливо захоплюючими стали вечорниці на Андрія, які проводили учні 8 класу з класним керівником Кулініч Оксаною Григорівною. Вечорниці проходили в музеї. Тут школярі відчули себе дійсно в старовинному селі, де щедра господиня з дівчатами пекли калиту та ворожили і разом з парубками кусали калиту. Найбільш захоплюючими для дітей в усі періоди були новорічно-різдвяні свята. Обряд щедрування учні 3 класу, класний керівник Зінченко Людмила Васильівна, відтворили на новорічному ранку, зберігаючи в своєму виступі всю самобутність української щедрівки. Попереду ще цикл весняних свят і цікаві заходи, підготовлені учнями та вчителями. Ці свята в школі стають традиційними. Це і святкування 40 святих, коли зустрічаємо птахів та частуємо печивом у вигляді пташок, свято Явдохи, на яку весну закликаємо веснянками, та найбільше свято для християн – свято Великодня. Біжать дні, місяці, роки, але залишається незмінним пам'ять поколінь, виражена в народних святах від Різдва до Миколая і знову до Різдва. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям.